Вітаю в ефірі передача «Перевізник». Я і автор і ведучий Олександр Василишин. Сьогодні дивіться. Ремонт Вінницької об'їзної. 8 кілометрів дороги за 110 мільйонів гривень. Відновити один з найважливіших транспортних коридорів області планують впродовж кількох місяців. Проект складний в першу чергу за счет того, що тут велика інтенсивність руху і організація дорожнього руху. Кондиціонер – важливий елемент авто. Основними порадами обслуговування та догляду за ним ділиться наш постійний автоексперт. Як пользуйся кондиціонерами? Не включайте одразу, коли жарко, на повну мощність. Дорога міжнародного значення М-12, стрій Тернопіль, Кіровоград-Знам'янка – це так звана Вінницька об'їзна. Важливу транспортну артерію готують до запуску. Вона гостро потребувала якісного ремонту. Відновлення дорожнього покриття нині виконано відсотків на 20, а завершити роботи планують восени. Автомагістраль з інтенсивним трафіком в середньому 10-15 тисяч авто за добу – один з пріоритетних об'єктів для дорожників. Застаріла радянська спадщина після інспектування виявилася небезпечною для руху транспорту на багатьох ділянках. Це 377 кілометр, 368, була побудована в 80-х годах, це ще перед Олімпіадою, 80 в Москві. З тих пір тут не проводилось жодних робіт, крім ямкового ремонту, тому виникла вже необхідність, потреба тільки робити такий ремонт, поточний середній ремонт. Тендер на відповідні роботи виграв підрядник з Хмельницького. Після завершення підготовчих заходів приступили до основних. Стелять декілька шарів асфальтобетону, проїзну частину розширюють на декілька метрів з обох боків за рахунок облаштування зупинкових смуг. Вирівнюючий шар асфальтобетонної суміші середньою товщиною 10 см і верхній шар покриття щебенево-мастичний асфальтобетон товщиною 5 см. Працює одночасно три бригади по 12 чоловік, задіяна техніка, асфальтоукладальники, катки відповідних модифікацій, машини самосвали, працює асфальтобетонний завод. Водій-укладчика Юрій не сидить без діла. Його техніка за день стелить більше тисячі тонн асфальтобетону. За цим агрегатом йдуть працівники, котрі уважно стежать за встеленою поверхнею. Вона має бути ідеально рівною. Ділянка виходить дуже тяжка. І треба сильної уваги, зосередженості. Машин багато їздить по трасі. Проект складний для виконання із точки зору організації дорожнього руху, спуски, підйоми, повороти і так 8 кілометрів, а також його конструктивних особливостей, запевняють підрядники. Під ретельним контролем усі секції ремонту, навіть основу під зупинкову смугу, узбіччя облаштовують у декілька шарів – відсів, георішітка, щебені, асфальт. Така дорога, кажуть, не боятиметься основного ворога – багатотонних фур, що є вбивчими для автомагістралей. З точки зору інноваційності приміняється природний бітум, який входить в склад асфальтобетону, що підвищує його температуру плавлення майже до 60 градусів. Це забезпечує відсутність колій в подальшому експлуатації. Матеріали застосовуються, ті, що я сказав, селеніця, вони витримують більше межу міцності на стиск, майже на 2 паскаля витримує при R50. І плюс буде застосовуватися новий верхній шар дорожнього одягу, щебеномастичний, він має більшу шорсткість, краще щеплення машин. Дорожники звертаються до учасників руху з розумінням ставитися до тимчасових незручностей, бути уважними та дотримуватися вимог безпечних постулатів. Від мікроклімату в салоні залежить стан водія, швидкість його реакції і рівень втоми. В рубриці «Поради водієві» дивіться про особливості експлуатації автомобільного кондиціонера. Наявність кондиціонера стає все частішою опцією в стандартній комплектації сучасних автомобілів. І хоча спеціальних заходів його підготовки до літнього періоду немає, однак експерт рекомендує перевіряти працездатність цього автохолодильника заздалегідь і у разі підозри на несправність заїхати на діагностику. Як слідити за кондиционером. Если не включается, значит, в первую очередь проверяем давление хладагента в системе охлаждения. Если он вообще улетучился, сразу заправлять может не стоит. Почему он улетучился? Значит, где-то есть утечка хладагента.
Забруднення радіатора, а також погана робота вентилятору можуть стати причиною поганої роботи кондиціонера, тож продовжити термін його служби допоможе підтримка підкапотного простору в чистоті. Також при експлуатації автомобіля з кондиціонером корисно частіше перевіряти рівень мастила в двигуні, натяг ременю приводу агрегатів, а особливо кількість рідини охолодження в радіаторі. Це пов'язано з підвищеним навантаженням на двигун, яку створює кондиціонер в процесі експлуатації. Чому приводять? Отсутствие охлаждающей жидкости. Здесь на этом автомобиле потекала охлаждающая жидкость. Водитель как-то так, хозяин машины, вовремя за этим не посмотрел. Двигатель перегрелся. Двигатель этот сложный. Это Peugeot 408. Это новый двигатель, разработанный совместно BMW. И цилиндры вроде бы не сильно пострадали, а вот головка блока пострадала очень сильно. Клапанные гнезда повылетали, клапана. Короче, этот ремонт обойдется в очень большую копейку. Тільки справний автомобіль може забезпечити мінімальну витрату пального. До збільшення його приводить низка несправностей в системах живлення, запалення і шасі автомобіля. Частина потужності витрачається для забезпечення роботи додаткового устаткування. Кондиціонер, що працює на максимальній продуктивності, може збільшити витрату бензину на літр 2 на 100 кілометрів. Не включайте одразу, коли жарко, на повну мощність, тому що різкий перепад температур, и простудиться это в один момент. Значит, если есть возможность, автомобиль сильно нагрелся на улице, есть возможность постоять в тени, заводите автомобиль, включаете кондиционер, ну тут как раз можете включить и на полную. Закрыли двери, постояли там в тени немножко, минуты 2-3-4, сели в автомобиль, уменьшили подачу холодного воздуха. Если это климат-контроль, просто поставили температуру чуть-чуть повыше и едем, получаем удовольствие. Многие сразу же подают воздух, сразу же на себя. Это вот так же делать нежелательно, потому что так же простудиться очень легко. Лучше сделать положение ноги, панель. Тогда часть будет на ноги у нас идти и часть сюда. Система охолодження повинна бути справною будь-якої пори року. За високої температури в салоні автомобіля водій втрачає координацію рухів, вправність, а відтак увагу за дорогою. На сьогодні все. З вами була передача «Перевізник». Зустрінемося за тиждень у цій же порі. Бережіть себе.